Чергову розмову з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим розпочинаємо з події, якої Сумщина чекала 9 місяців. 11 березня підписаний указ президента про призначення голови Сумської облдержадміністрації. Сумщиною керуватиме екс-прокурор Харківської військової прокуратури, полковник юстиції 38-річний Роман Грищенко. Нового очільника представив перший заступник керівника Офісу президента України Сергій Трофімов. Хочу оголосити указ президента, з вашого дозволу, про призначення Романа Сергійовича Грищенка головою Сумської обласної державної адміністрації. Ну, щоб всі бачили, що є наказ. Тримайте. Ми приймаємо рішення достатньо швидко, крім Сум. Там, в хорошому сенсі заколдований край якийсь вийшов, пробачте. Довго вирішували це питання, вирішили. Немає, на жаль, немає там таких топ-50 кадрів у кожній області, які би хотіли на державній службі щось показати, робити і так далі, і так далі. Всі в бізнесі, всі в яких справах, всі в якихось своїх проєктах. Які завдання доведеться вирішувати в першу чергу новопризначеному керівнику Сумщини? Анатолій Єпіфанов із березня 1992 до липня 1994 був найпершим представником президента України в Сумській області. А з липня 1995 до травня 1998 працював головою Сумської облдержадміністрації. Тож зі свого власного управлінського досвіду переконаний, Сумщина не зможе уникнути впливу глобальних негативних тенденцій. А тому радить новому керівнику області варто бути відкритим у роботі, спиратись на підтримку місцевих управлінських еліт і робити реформи без їх імітації. Один говорив, ти правильно вибрав місце і час, де і працювати, і вирішувати. Назначив. Тільки мені от не зрозуміло, що в нас в Сумській області не можна вибрати свого людину, яку не нічого йому знайомитись. Любий новий, коли прийде, який він не прийшов чи з Харкова, чи з Полтави, чи з ета, йому треба спочатку познайомити, вивчити назви районів, сіл, керівників, систему, традиції, історію, тому що кожна область має свої навики, свої привички, свої ідеї інші. А часу навчитися сьогодні немає, ми всі учимося, а тут треба працювати. Я нічого не знаю за нього, його способності, і в це діло. Ну, по тому, як я знаю, що це юрист, Ярослав Мудрокачин закінчив в Харкові, працював у цій системі воєнної прокуратури. Ну, воєнна прокуратура – це не господарська діяльність, і тому приступати, думаю, буде йому нелегко. Мені просто навіть зрозуміло, що так Сумська область везе. За часів Радянського Союзу там одні донецькі були, всі донецькі, ледь 30 купаців була, дончан Сумської області. Потім судьба влюбнулася мені, прийшов я 92-му представником президента. Потім йшло, і 5 донецьке з'явився, товариш Щербань. Потім ще з'явився Качур, і чуть місце обоє. І 5 Сумська область із другими харківчан. Ну, дай Бог, а й працюють на здоров'я. Сьогодні потрібно робити вам реформи, займатися, на промисловість піднімати. Тому що нічого, в зв'язку з тими нашими час розорваними відносинами, в зв'язку з цим грипом не зрозуміло, у нас падає економіка так, вона по всьому світу падає. От на чим треба зайнятися сюди. Куди ми будемо поставляти? Сьогодні не будуть торгувати магазини, сьогодні не будуть торгувати ресторани. Середній малий бізнес починає падати, буде падати. Тому що масові мероприятия проводити не можна, якщо буде карантин. От на чим подумати, як цей час пережити, як встановитися, як зробити. Оце задача і керівника області, і його заступників, і все інше. Які тут ще були заступники, ще заступники чужі попривозять, то в Сумській області кришка буде взагалі окончательно. Хай вибирає з того, хто може, є у нас районні начальники, є. Які піднімають висоту і працюють. Тому мені що я побажаю? Я з ним не знайомий, не знаю. Розумні люди би собі зібрали би старих кадрів і порадились, як працювати на цій землі. З цього починати треба свою діяльність.
Рассчитывать на инвестиции здорово не размаху, и тысяч не будет, потому что сегодня и положение такое, и мировой кризис, и даже дальше мы, вон Эстония уже объявила кризис экономический, скоро много країн будет объявлять. Хочешь, не хочешь, ориентироваться сегодня на страны бывшей СНД, где еще наша продукция принимается, где продукция еще может підтримуватися по якості і іншому, тому що там стандарти в Європі другі. Тому як і товари, які називаються промислові, і товари, які продовольчі. І тому в цих питаннях треба сьогодні починати з цього. Писати длинний ліст бумаги і писати, що сьогодні, що завтра, що послезавтра. І розписувати. І ясно, що це потрібно організувати. Ну, організувати треба буде з людьми, з якими будуть подобрані під це. Чистити сьогодні кадри не треба, якщо 5 будуть чистити, як все почищено, що в нас на Україні. До останнього, як називається, вичистили чиновника, пишли, що це не годиться. Тому що тут є люди розумні і в області, і в районах, які знають, як працювати, їх треба просто організувати, направити і потребувати із них те, що потрібно. І, як називається, направити нужне русло. Оце головна задача любого керівника сьогодні області в рангі голови обласної адміністрації. Говоримо із почесним громадянином Сум і про ряд подій світового масштабу, що відбулись за останній тиждень. Падіння цін на нафту, тривожні прогнози про світову фінансову і економічну кризу, надзвичайний стан міжнародного рівня, який оголосила Всесвітня організація охорони здоров'я через поширення пандемії коронавірусу. В Україні ж різкий стрибок курсу валют, євро і долара, і рішення президента про зміну уряду. З'явилися нібито більш досвідчені люди. Взагалі, як ви оцінюєте роботу попереднього уряду? Чи треба було його міняти? Що сьогодні поміняли? Ясно, поміняли. Там президент придивився, міняти їх треба було. Взагалі думати не було, коли назначати. Тому що все-таки 9 місяців живе, а практично це рік. Тому що рік, базовий рівень любого року складується у 3-4 кварталі прошлого року. Тобто в 2019 році ми повинні були показники економічні, заложити, включити їх і бюджет, і план соціально-економічного розвитку України, і ще в 3-4 кварталі. Ніхто цього не зробив. Дійсно, уряду нема. Плану дії на 20-й рік нема. Що сьогодні буде робити, вже квартал закінчується, поки вони привикнуть, як двері відкривати в своїх кабінетах і міністерствах. Тут більш-менш так по біографії вони десь робили в цій системі, тобто вже щось розуміють. Да. І хорошо, що так зробили. Но багато ще не сформировано. Я завжди от не розумів людей, коли вони закрили Міністерство аграрної політики. Україна аграрна стала. Колись була промислова аграрна. Сьогодні аграрно-промислова. І якщо б ще не буде отого нашої зернової бази, яка закуплена, і сьогодні ми на ній валюту отримуємо, то я не знаю, що б тут робилось. Тому аграрії, поки не зроблена реформа, поки земля не стала товаром, я вже говорив, ще раз говорю. І ще раз повторю. Повторення мать учення. Ринок повинен бути тоді, коли буде земля признана товаром. А товар признати, я говорю, треба провести інвентаризацію цієї землі. Я от це говорю, ще потребує, щоб і наші умні керівники місцеві теж розуміли і на своїх і рівнях відстаювали інтереси області, інтереси взагалі економіки, і української, і обласної. І тому сьогодні потрібно проводити інвентаризацію землі, розібратися, що ми маємо, просчитати її якість, той гумус і все інше, показати всі направлення по всім районам, по всім селам, щоб привести роботу з людьми, показати, скільки стоїть, об'явити предварительний ринок, точніше ціну, яка в цьому світі сьогодні є. І щоб люди розписалися навіть свої бумажки і сказали, от це, ти, бабушка, знаєш, що твоя земля стоїть 20-30 тисяч доларів за гектар землі, а не 500 і 1000, як сьогодні планують продавати. Ну, потрібно зробити банк земельний, потрібно зробити от це, що я сказав, і потім відповідь. Хто це питання буде вести? Міністерство сільського аграрної політики, якого немає. І там дуже розумний аграрій сидить з економічною освітою, як мінімум, щоб він розумів всю міжнародну відносину в цих питаннях. Якщо так і буде людина, і вона повинна бути, це міністерство повинно бути самостійне зараз, тому що на ньому висить саме головне аграрна реформа, яка в нас осталась. Я вже говорив, ще раз повторяю, своє время провели безграмотно аучеризацію
і паювання, можна так казати, промисловості. Прив'язали ваучери до всіх людей, нічого не розуміли, віддавали копійки, продавали некоторим хитрим ділкам, і на цьому промислу з'явилися олігархи. Плюс додавалась банківська система, і ще політика, з'явився олігарх. Олігарх – це слияння політики з економіки. Його до розвалу Совєтського Союзу не було ні в одній енциклопедії слова олігарх. Ще він з'явився тільки зараз, у наші часи. І тому, щоб не повторити помилку промисловості, потім скупили у двох-трьох руках крупніші підприємства, в тому числі і Фрунзе, став наш. І ясно, що подібні міністри повинні бути і в других галузях. Время покаже. Я розумію, що потрібно міняти, тому що вже нічого вони не робили. І все впало. Невиконання державного бюджету. Але як його виконувати, коли не знаєш плану, що робити? Плана роботи в 2020 році. Плана роботи Кабінету міністрів, плана роботи областей. Все повинно бути. Область повинна приїхати і захистити свій план, екран захищали. Мінекономіки і Міністерство фінансів. Хто їх приглашає? Їх забули, що вони вже є. Тому що якщо 9 місяців не могли назначити на області, це постійна вина. Тут вже в некоторих областях по 2-3 рази поміняли. А тут саме область, невірно, вона здорово прикордонна. Чи бояться сюди йти, чи я не розумію. Тисне й проблема виплат України по зовнішніх запозиченнях, говорить економіст Анатолій Єпіфанов. Сукупно по державному боргу і запозиченнях банків та підприємств Україна винна зовнішнім кредиторам понад 17 мільярдів доларів. Розійшли ці денежки, десь підтримали якийсь рівень економіки, що закрили якусь дірку. Ну, однак же рано чи пізно треба віддавати. Треба вміти робити без боргів. Ось це головне. І не розмахуватися якимись великими ідеями. Треба сказати людям і всім, що ми живемо в такому місці. Розкрити реальну економіку в нас є. І сказати, ми повинні економити, ми повинні робити, ми повинні підніматися, ми повинні робити то-то-то-то-то. Обнаружити саме головне направлення, определити. Ясно, що пенсії людям не виплачують, тому що без цього в нас 11-12 мільйонів пенсіонерів в державі. Не знаю, скільки тих людей, ніхто вже не знає, скільки в нас живе на Україні. У всіх цих. Це одно, то же саме мінімальна заробітна плата. Тому що ціни зорвуться, вони взриваються. Тим більше в зв'язку з цими проблемами всіми мировими, і вірусами, і всім остальним, границі, я сказав, будуть закриті, кошти буде закрито, тому торговлі не буде особливо. Тому тут треба, як ніколи, бути зібраним, розуміємо, що брати за себе відповідальність. І це має брати уряд і ті люди, які цим займаються. В тому числі і банківська система, яка у нас вже хуже. Одна мадам Гонтарева уграла більше 90 банків, закрила і сама сидить спокійно у Лондоні, катається на велосипеді, на коляски, на чому вони там катають, у всяких ділах. 8 місяців її не було, ніхто її не освобождав. І вона само собою йде. От ось це Національний банк. Я такого Національного банку я хорошо знав, як ті времена при ній, та немножко і раніше, і позже чуть-чуть. Я такий, ну як сказати, не зовсім грамотний політик Національного банку, я не бачу. Тому сьогодні на все можна списувати, але розчитувати на свої собственні сили. Саме головне – розкрити те, що ми маємо. І не боятися. От вже розкрити, якщо розкроєш, вже на попередників ще не спишеш, вже попередники були. Як Азаров казав, попередники, чи хто там, чи попередник він був. Уже проробили практично год, рік. Так що за рік? Нічого не вийшло. Тому треба ще садитися, розкривати, показувати, признати і починати працювати мелкими кроками. І не розказувати, що ми зробимо скоро на Україні великий комунізм. Нічого ми не зробимо. Тому сьогодні будемо розраховувати, що цей уряд буде працювати краще. А краще, щоб працювати, треба, щоб економіка запрацювала. Час покаже. Але я ж тут не здорово надіюся. Багато питань є, які можна зробити, тільки бути, як називати, головастим, знаєш твою справу, і знаєш, що ти попав у своє місце, у своє кресло, вмієш керувати. Тоді борися, не способен, не садіться. Є поговорка, байка така у Крилова про музикантів.
звірі. Каже, як ви не садітесь, а музиканти ви не годітесь. Поэтому, що пересаджують туди з кресла в кресло, де за гітару чи за балалайку чи за барабан, толку не буде. От це Крилов ще сказав давним-давно і правильно сказав. Як у воду дивився. Як у воду дивився, правильно.